А Польща укріплює кордони з Білорусі через переміщення військ Вагнера. Віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський заявив, що найманців Пригожина може налічуватися близько 8 тисяч бійців, і вони створюють потенційно нову ситуацію. З його слів, укріплення кордону стосується як збільшення сил, які будуть там постійно присутні, так і збільшення кількості різного роду загороджень та укріплень. Це елемент, який є небезпечним для України. Він є потенційно небезпечним і для Литви, і може бути небезпечним і для нас. Це може означати нову фазу гібридної війни, набагато складнішу, ніж та, з якою ми стикалися досі. Тому були прийняті рішення, що стосуються зміцнення нашої оборони на східному кордоні.